У засіданні взяли участь представники Скалецької громади, Полопанівського кар'єру, служби автомобільних доріг, поліції та облдержадміністрації. Перший заступник начальника служби автомобільних доріг Володимир Хімій повідомив, що повністю відремонтувати дорогу від Смиківців до Гримайлова поки що не можуть, бо на це немає грошей. Латати ями почнуть, як тільки звільниться бригада, яка ремонтує дорогу до Ланівців, а це приблизно через 3 дні. Нам треба повністю замінити конструктиви. Якщо зробити 500 метрів дороги повністю з основою, там, чи рексом, чи просто ще пресом відсипати, це будуть великі кошти. А таких коштів у нас зараз немає. Якщо ми десь, скажімо, навіть і через не хочу, і якось будемо просити, щоб десь нам додатково виділили пару гривень, щоб ми закрили тих 500 метрів тушну, це надовго не спасе. Якщо такі будуть машини виїжджати надалі, то гроші на нашій роботі. Голова Скалецької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак звернувся до представників кар'єру, щоб вони збудували об'їзну дорогу через поля. Представник кар'єру Віктор Сніжок сказав, що вони не можуть облаштувати дорогу без дозвільних документів. На нараді вирішили, що завтра має відбутися сесія Скалецької міськради, на якій депутати мають дати дозвіл працівникам кар'єру на будівництво технологічної дороги. Виходячи з сьогоднішнього засідання, прийняли рішення про те, що маємо дати дозвіл сесії міської ради про надання земельних ділянок для того, щоб кар'єр Полупанька міг простелити собі дорогу і без перешкод проїжджати по новоствореній дорозі, як технологічній дорозі для вивезення своєї продукції. Ми маємо вже досвід, маємо ще один кар'єр Городниця, де за спільної згоди всіх і власників цих паїв, і фермерів домовилися про те, щоб десь півметра зліва, півметра взяти, справа взяти для того, щоб можна було чуть-чуть розширити дорогу. Но на сьогоднішній день є звичайна польова дорога, на яку просто треба встелити щебінь і відсів, щоб можна було рухатися по ній безперешкодно. Сьогодні фермери собі між своїми полями це роблять, ніяких проєктів не треба. Я думаю, що в спокійній обстановці з представниками кар'єру ми це обговоримо. За словами Петра Савончика, кар'єр будуватиме об'їзну за свої кошти. Дорога матиме 3 кілометри. Частина цієї землі – комунальна власність, частина – паї людей. Представник кар'єру від коментарів відмовився. Ці кадри зняті вчора, 29 липня. На трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і селом Колодіївка під Волчиського району люди на 3 години перекрили дорогу і не пропускали великогабаритний транспорт. На акцію протесту, за словами депутата Скалацької громади Сергія Сарабуна, вийшло 120 осіб. Люди вимагали відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 раз в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І це стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Голова Скалацької громади Петро Савончак показує звернення до служби автомобільних доріг, патрульної поліції, прокуратури та в обласну державну адміністрацію про аварійний стан дороги. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг по даній дорозі. Методом пневмоструменевого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, піскоструйку ми називаємо, так? Ці дороги таким чином не ремонтуються. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини.